Сучасні технології до неможливого усучаснили наше життя, роботу, дозвілля. Ми маємо супернаворочені телевізори, ігрові приставки, комп'ютери, кухонну техніку. Та чи то через те, що все інше вже максимально автоматизоване, чи все ж таки через те, що нарешті додумались, але останнім часом виробники серйозно взялись за техніку для прибирання. Мітли і швабри для домашнього прибирання тепер теж зроблені за останнім словом техніки. Вони стали електричними і вміють набагато більше, ніж їхні застарілі попередники. Вся техніка цього класу є максимально портативною, легкою та компактною. Та важливіше навіть не те, що такі пристрої значно полегшують процес прибирання, а те, що вони виводять його на якісно новий рівень. В руках господині це справжня зброя проти бактерій. Парова електрошвабра має спеціальний контейнер, в який заливається чиста вода. Спеціальний механізм генерує з неї пару. На виході з голівки парової швабри пара має температуру трохи менше 100 градусів. А це дозволяє не тільки розмочувати і видаляти будь-який бруд чи навіть жир, а й дезінфікувати очищувану поверхню. І все це без будь-яких миючих засобів, які часто викликають алергію. Парова швабра легко очищує та вбиває більшість шкідливих бактерій, які накопичуються в домашньому кавроліні. Також добре вона очищує паркет, ламінат та кахель. Просто кілька рухів і ви маєте чисту, дезінфіковану поверхню. Пристрій працює від електромережі і це дещо сковує рухи під час прибирання. Але з іншого боку, її не потрібно весь час підзаряджати. Напевно, для кожної жінки знайома ситуація, коли несешся кудись, робиш все на ходу. Там повитирала, протерла, помила, поправила. Не жінка, а електровіник якийсь. Та все кардинально змінюється, коли в ролі електровіника виступаєте не ви, а той, хто насправді має це робити. Як кажуть, хто на що вчився. Електровіник, чи його ще називають електромітлою, девайс, який створено для швидкого прибирання. Цей прилад має кілька щіточок, які постійно крутяться. І цим самим збирають бруд в спеціальні невеличкі контейнери. Ніяких мішків для збору пилу. Після прибирання просто витрусіть контейнер у смітник. Така мітла легко справляється з дрібним брудом та з крупними частками. Якщо ви випадково щось розсипали, просто вімкніть електровіник і за кілька секунд все виправлено. Вона зовсім не важка та легко дістається складнодоступних місць – під низьким столом чи, наприклад, кріслом. Особливо її роботу можна оцінити в тих місцях, де звичайний пилосос просто не зможе працювати, наприклад, в гаражі чи на веранді. Головна перевага над звичайним пилососом – повна портативність. Мітла працює від акумулятора. Щоправда, заряду вистачає лише хвилин на 20-30 роботи, потім потужність падає майже вдвічі, тому й позиціонується пристрій як допоміжний. Є моделі, в яких з основного корпусу можна зняти портативний пилосос для автомобіля. Таке собі рішення два в одному, що теж зручно. Зйомки проведено за сприяння компанії Baltic House. Ну що ж, дійсно, для прибирання оселі сьогодні існує багато електронних пристроїв, які значно полегшують цей не дуже приємний процес. Головне, щоб у жінок лишалось бажання на це, а чоловіки не жаліли грошей на покупку таких помічників для своїх жінок. Задумайтесь, адже краще купити своїй дружині те, що вона хоче, аніж дочекатись, поки вона купить таку електромітлу сама. Але тоді не дивуйтесь, якщо вона навчить її ще й.